Дронові війська. Відкриття і перевага цієї війни. Дрони, керовані українськими операторами, влучно вражають ворожу техніку та живу силу, наводять українську артилерію на ворожі позиції. Мій колега воєнкор Ігор Левенок провів один день в окопі з аеророзвідником 30-ї механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Побачив роботу бійців, дізнався і про потреби у підрозділу в дронах. А потреба постійна і нагальна. Бійці розказують, що подеколи навіть змушені брати кредити на дрони, а потім зі своєї зарплатні повертати гроші. Тож під час сюжету ви побачите на екрані QR-код, за яким можете долучитися до збору на дрони для бригади Острозького. Ну а як працюють її бійці, дивіться. Він підриває окупантів і робить змістовні відео про кару небесну для загарбників. Це може бути і жива сила, і техніка. Будемо нищити все, що знайдемо. Ми бачили, як працює аеробомбер – один із найкращих ударних аеророзвідників Збройних сил. Мені подобається, як воно горить, палає, як вони суетяться. День на позиціях наших аеророзвідників 30-ї бригади. Який результат? Хлопці, ну сьогодні, можна сказати, у вас день вдався. У нас насправді не часто бувають такі результативні дні, але сьогодні, на щастя, ви принесли удачу. Сонячний ранок на Донеччині, Бахмутський напрямок. Погода аеророзвідникам сприяє. Хлопці готують подарунки для непроханих гостей з-за поребрика. Бойова робота буде. Чим зручні ці боєприпаси, це натовський боєприпас, тим, що він кумулятивно-уламковий. Ми можемо одним боєприпасом ефективно знищувати як піхоту, бо він має уламкову дію, так і техніку, бо він пробиває броню. На рахунку аеробомбера сотні знищених окупантів і десятки одиниць ворожої техніки. Аеробомбер ефективно працює зі скидами та веде аеророзвідку для підрозділів бригади. І нашій знімальній групі пощастило стати свідком цієї роботи. Дуже гарна якість, до речі, картинки, капець. В цьому велика перевага Мавіків. Класна камера, класний зум. Вже за кілька хвилин об'єктив дрона помічає рух на ворожій позиції. Один з окупантів вирішив прогулятися. Заховався під бронепленкою. Бачу. Захожу на ціль. Пішов скид. Оп! Є ураження. Глянь, що там під сіточкою. Є, так. О! Повзе. Виповз. Хорошо. Розрив був на висоті, уламки пішли, і шлейф крові за ним тянеться. Хорошо, красава. А що, він сам на позиції чи що? Ну, ми залетіли далеко. О, не сам. Побратими прибіжали. А що таке? Що таке, братанчик? Може тобі чимось допомогти? Та ні, сам справляйся. Цікаво, що жоден з росіян, які були поруч, так і не спромоглися допомогти своєму пораненому. Моральний тиск ми здійснюємо такий, що дуже часто район, який ми закошмарюємо, коли орк чує дрона, включає суперсили і втікає в бліндажі з такою швидкістю, що при вході в бліндаж розбиває голову. Робота у хлопців закипіла, перезарядка дрона і знову вильот. Там щось синеньке. Солярка може? Може солярка, або бензин. Або бензин. Давай. Палимо? Давай, вжаримо. Попробуємо. Пішов скид. Бом! Достатньо влучно, красава. В такі моменти хлопці не стримують емоцій. Ні гусі, хлопчині. Підпали мене сильно тішить. Мені подобається, як воно там. Довгенько горить, там щось. Вон і БК, напевно, зараз буде загорятися. Під час активної роботи на таких завданнях дрон живе не більше 1-2 днів. Військові використовують для цього цивільні дрони «Мавік». Їх найчастіше бійцям постачають волонтери, друзі та колишні колеги. Втрачаємо ми дуже багато, ми ледве встигаємо поповнювати свої запаси,
А ті запаси, які в нас є невеличкі, деякі дрони навіть в кредит ми взяли. От чому обов'язково не забувайте донатити отаким хлопцям, тому що у них робота не припиняється. Кожного дня, буквально кожного дня, в них є бойові виїзди. І, на жаль, дрони втрачаються. І не забувайте, що маленьких донатів не буває. І дрони, втрачені дрони – це не втрачені піхотинці. Перезарядка дрону і знову до роботи. Куди цього разу полетимо? В Селидар. Попробуємо дістати Селидар. Господи, що вони зробили з Солидаром? Це ж капець, одна руїна. Одна руїна, місцевих не видно. А що це в нас на даху таке кругленьке? А це в нас антенки і походу реб якийсь. Зелененькі. А він не глушить? Це в нас радіоміст. Ну, на даний момент, на щастя, не глушить. Бо якби він працював, ми б з вами цю картинку не бачили. Вони ж включають його по команді. Так вона маленька, ви зможете в неї влучити хіба? Ну, ми будемо намагатися пробувати. Будемо намагатися. Опа! Є влучання, є, не прямо в саму антену, але уламками посікло однозначно. Зробивши іще декілька скидів по ворожій техніці, дрон потрапляє в поле зору росіян. От стріляють зараз. Відходь. А де він? Та вони можуть де завгодно тут. А як ви бачите, що стріляє? Дрон смикається. Але цього дня удача була на боці наших аеророзвідників. Окупанти не влучили по дрону. У нас насправді не часто бувають такі результативні дні. Але сьогодні, на щастя, ви принесли удачу. Я буду частіше до вас заїжджати. Заїжджайте. Дрон благополучно повернувся, і резюме. Маленькі пташки завдають відчутні втрати ворогу. За минулий рік ми знищили понад 200 одиниць особового складу. Це тільки ті, які ми візуально підтвердили. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.